Артур, у мене два запитання. Чому і коли? Що це було? І чому не грали так раніше? Ой. Перед сезоном ми просили знову нас перенести в корпоративну лігу. Роки йдуть, хлопці бігають швидше, ми ж бігаємо трошки вже не так швидко. Да? Але нас все рівно сують в цю лігу. Кажуть, що гідропарк – це бренд, ми маємо грати вище. Тяжко, чесно скажу, тяжко. Хлопці, всі команди молоді, практично всі молоді, плюс 35, у нас плюс 50. Тому... У мене запитання, що було сьогодні і чого так не грали раніше? Ну, по-перше, ми забили сьогодні перший раз перший гол. Перший. По-друге, я рахую, що ми підсіли, вони підсіли трошки більше. І по-третє, щастя – це голи. Коли ти забиваєш голи, навіть такі, які ми забили другий, третій, які залітають, це завжди приємно. Я думав, що Артур мені відповість наступним чином. Ну, оцінивши турнірну ситуацію, враховуючи, що... Ні, враховуючи, що команда Говерла залишилася у корпоративній... так... Ні, вони, по-моєму, виходять. Ні, вони не в Д, вони в еліті. По-моєму, вони виходять вище. У нас же ж там 5-5, і ми зараз... Ні, там 4-5. 4-5. Так що я думаю, що ви скажете, що ви залишаєтеся з вашим суперником. Да. Тому я так і скажу, ми хочемо в них виграти. Два рази в турнірі не програєш. Ну, зараз ви вже програли в першу гру. Тому так, да, скажу так. Чекаємо їх знову. З перемогою. Дякую.